якщо ж далі поговоримо ми про коротко ще підіб'ємо підсумки закордонних поїздок і зустрічі президента Зеленського. Є фрагмент його звернення після того, як дуже активно президент поїздив Європою. Зеленський був, як ми знаємо, у Данії, в Нідерландах. Крім того, до Греції завітав. Швеція так само, тобто і північ Європи, і Балканський регіон. Усюди встигла наша делегація на чолі з президентом. І справді є багато досягнень, результатів. В першу чергу, це формування авіаційної коаліції, це запевнення Данії і Нідерландії вже на урядовому офіційному рівні щодо передачі F-16 Україні, підготовки українських льотчиків. До цієї коаліції приєдналася Греція, а ще фактично саміт Україна-Балкани став дуже продуктивним, де підписали 11 країн Балканського регіону таку декларацію підтримки нашої держави. Послухаємо фрагмент зі звернення президента, як підсумок, власне, цієї поїздки. Ну і далі перейдемо до розвитку геополітичної теми. У нас там є Путін зі зміненим голосом з Південної Африки і різноманітні чудосії навколо нього. Ще про це поговоримо з гостем нашого ефіру. Ну а зараз послухаємо звернення президента Зеленського. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт про нашу активність цими днями. 4 візити: Швеція, Нідерланди, Данія, Греція, саміт Україна-Балкани, переговори на полях саміту з Болгарією, Сербією, Хорватією, Чорногорією, Північною Македонією, Молдовою, президенткою Єврокомісії. Повертаємось додому із новою політичною підтримкою, новими домовленостями. Територіальну цілісність України всі чітко підтверджують. Літаки для України будуть, додаткова бронетехніка буде, ППО посилимо. Економіка, наш експорт, європейська та євроатлантична інтеграція. Практично на всіх зустрічах говорили про захист маршрутів експорту через Чорне море та через коридори солідарності по суходолу. Дуже важлива домовленість з Грецією, за якою я особливо вдячний прем'єру. Це готовність Греції взяти патронат над відновленням нашої Одеси. Рішення не лише змістовне, але й дуже символічне, наповнене багатьма історичними та культурними сенсами. Загальний підсумок цих днів – Україна стала сильнішою. Україна стає сильнішою у міжнародних зв'язках, в міжнародному діалозі. Це важливо, що така активність, власне, і президента, і його команди продовжується. Дійсно, в той момент, коли ми відчуваємо чи підозрюємо якусь пробуксовку, так би мовити, і дещо заповільнення підтримки України, інерційність таких процесів, так, коли вона відчувається, на Заходу потрібно активізувати ці процеси. Власне, це і відбулося. Дуже продуктивне таке турне, якщо можна так сказати, президента і скандинавськими країнами, і, власне, Балканами. І важливо, що є результати, як то кажуть. Ну, тим часом там у Росії теж своя геополітична міжнародна арена. Нею для Путіна мав стати цією ареною для виступу саміт країн БРІКС, який відбувається у Південній Африці. Сам Путін не наважився таки полетіти, як ми знаємо, до Південно-Африканської Республіки. Замість нього туди відправили Лаврова, якого стан і піснями зустрічали в аеропорту. Ми це бачили вчора. А от Путін виступав перед учасниками форуму БРІКС, ділового форуму БРІКС. Нагадаю, що в це об'єднання входять країни, ну, їх часто називають глобального півдня, але це великі країни, які не потрапили до групи семи. Так? Тобто це така альтернатива групі семи. Великі економіки, такі як Китай, як Індія, як Бразилія. Ну і до цієї компанії чомусь але країни, які реально з першого ешелону вже давно, з першої цієї вищої ліги давно вилетіли. Це Росія і Південна Африка. Ну, але, власне кажучи, цей саміт відбувся, відбувається він у ці дні. І от вчора там уже Путін, а не Лавров, мав виступати. Ясно, що у відеоформаті, дистанційно. І супроводжувався цей виступ певним конфузом, дуже дивними обставинами того, що Путіна довелося переозвучити. От просто нову аудіодоріжку зовсім іншим, не його голосом, наклали на відео звернення Путіна, яке пролунало перед учасниками цього форуму. Можемо послухати, як це було, а далі обговоримо, в чому справа. Державні структури бізнесу
експертів і відповідальних спеціалістів, які зібралися на зустрічу ділового форуму в рамках БРІКС. Отмечу, що регулярне проведення таких ділових форумів, як і системна робота ділового совету БРІКС, об'єднюючи ведучих бізнесменів і глав крупніших компаній стран п'ятірки, дійсно грає велику практичну роль в продвиженні. Ну, всі у залі були здивовані. У мене особисто спочатку виникла підозра в перші хвилини, що це ну, якийсь монтаж, просто жарт, так вирішили з Путіна постібатися. Але ні, люди, які були в залі, стверджують, що саме от таким от дивним голосом, дещо простудженим, так би мовити, Путін і звертався до учасників форуму. Ну, можливо, уколи ботокс, різні хіміооперації дають свій результат. Ну, але якщо без жарту, то чомусь от довелося, власне кажучи, виникли такі обставини технічні, що Путіна довелося переозвучувати.